Лелеки відклали декомунізацію на Львівщині. У селі Брюховичі у Пермишлянському районі вирішили не демонтовувати радянський пам'ятник, бо на ньому звели гніздо чорногузи. Скульптуру батьківщини матері вивершують два гусаки з бетону. Вони і стали надійною основою для лелечого гнізда. Щоб не турбувати птахів, які уже висиджують пташенят, пам'ятник знесуть лише, коли лелеки відлетять у вирій. А саме гніздо перемістять на зручну опору неподалік. Загалом на Львівщині ще понад 150 радянських монументів. Позбутися їх планують до кінця року. Оскільки лелеки прилітають рано, 19 березня, відлітають теж рано, 19 серпня вже гурмуються і летять, то доведеться зачекати, бодай, до кінця літа, аби відлетіли птахи, а потім з орнітологами можливо їх переселити.